Мысленно Пашка прыгал все время, без остановки. Даже когда ел, учился, работал, у него в голове продолжалось движение. Ця історія про випадкову зустріч, яка змінила життя двох зовсім різних людей – успішної бізнесменки та звичайного мийника машин, який захоплюється паркуром. Поєднує цих двох прагнення досягати своїх цілей. Власне, в цьому і головна ідея твору, каже письменниця. Саме тому в них і виник такий потяг один до одного, тому що вони кожен віддані своїй справі і займається, віддає цьому все своє життя. Презентація книги Людмили Сердюковської-Мойщик відбулася 29 жовтня в Центральній бібліотеці Дніпра. Для жінки це новий досвід. За 7 років письменницької діяльності Людмила написала кілька книг, усі в електронному форматі, серед них і «Мойщик». Саме ця повість стала першою її книгою в друці. Таке рішення – не митецька примха. Я сама дуже довго була фанатом саме гаджетів, саме електронних книг, але останнім часом я помічаю, що вже вони керують нашим життям, а відпочивати хочеться від них якось відсторонитися, відволіктися. І що ж нам ще допоможе, як не паперова книга? Якщо вже паперове, то неодмінно мало бути щось незвичне, каже авторка. Тому вони вирішили обрати найяскравіші сцени і проілюструвати їх через реальні світлини. Ця форма, звісно, не ноу-хау, розповідає редактор книги. Проте в межах України здебільшого вдаються до більш простих прийомів. Фотографії підбиралися контентно, просто під текст і так далі, тому подобне. А тут ми вирішили піти далі і вирішили зняти спеціально для книги фотографії путем, так сказать, сюжетної зйомки з кастингом тих актерів, які максимально підходять під персонажі книги. Ми перші в Україні, хто таке зробили. Вона вийшла дуже атмосферно. Кожна фотографія, вона передає, вона створює настрій. Вона повністю занурює читача у якусь конкретну ситуацію. Реалізацією проекту займався відомий дніпровський фотохудожник Марк Мілов. Знімали в різних локаціях міста, наприклад, парку Шевченка та аеропорті. Сам творчий процес – низка неочікуваних кольорових рішень та ракурсів. Щоб підкреслити ексклюзивність, книгу навмисно видали міні-тиражем – 300 примірників. А ще кожне видання має свій власний номер. Спочатку авторка не дуже вірила в магію чисел, але… Книги з особливими номерами самі знаходили своїх читачів. Коли ти витягуєш з великої пачки якусь книгу, а це саме та книга, яку цей читач замовляв, саме той номер. Каждое число наполнялось значимостью, сокровенным смыслом. Многие Ольга помнила даже по прошествии нескольких лет. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.